что с 2020 года русскоговорящие школы перейдут на украинский язык. Скажите, так ли это и как будет проходить этот процесс? Ну, трошки є помилка в самому формулюванні. З 20-го року російські школи стануть українськими. Справа в тому, що новий закон України про освіту, він передбачав те, що всі абсолютно школи України стають україномовними, але батьки учнів, які йдуть до школи, належать до національних меншин України, мають право обрати мову навчання в школі першого ступеню, і ця норма залишається і буде діяти і надалі, зокрема в Одесі для батьків, які приводять дитину до першого класу, є можливість в українській, україномовній школі обрати іншу мову навчання для дитини з 1 по 4 клас. При цьому, при кінцевих положеннях закону України, я надіслала до журналістів витяг з цих положень, чітко прописано, що ті діти, які вступали до школи до 1 вересня 2018 року, продовжуватимуть навчання за старими правилами. Тобто те, чого побоюються батьки, що учні, наприклад, 8 класу раптом перейдуть з російської мови навчання на українську, такого не відбудеться. Скільки загалом російськомовних шкіл в Одесі? В Одесі немає жодної російськомовної школи. Відповідно до статутів, які вже приведені до норм чинного законодавства, мова навчання в усіх закладах Одеси є державною. Але при цьому є приблизно 10% перших класів, які обрали російську мову для навчання своїх дітей. Інших мов батьки наших учнів не обирали. І я хочу одразу зазначити, що в нас і фізично немає можливості надати іншу мову навчання для наших дітей, бо немає вчителів-носіїв інших мов. Виключенням є болгарська мова. Представники Болгарії надали нам педагогів. У нас діє в Україні та Болгарії домовленість про взаємну нострифікацію дипломів. І учні, наприклад, 31-ї школи, крім того, що навчаються українською мовою, окремі уроки проводять болгарською. В законі чітко прописано, що мовою навчання учнів школи другого ступеню може бути мова корінного народу України. Закон про корінні народи досі ще не прийнятий, є тільки законопроект. За час імплементації нашого закону ми впевнені, що він вступить в дію, і ми вже будемо знати, які самі народи можуть за законом визначатися народами корінними, і тоді і школа другого ступеню може бути. Це до 9 класу. А починає з 9 класу вже тільки українська? Тільки державна мова. Школа 3 ступеню – тільки державна мова. Групам определеного дня. А скільки в групах определеного дня максимальне кількість дітей? І скільки стоїть відводити дитину в городську школу? До 30 учнів може бути в групі продовженого дня. І з цього року ми окремо провели роботу, роз'яснюючи нашим директорам, що ми відкриємо стільки бюджетних груп, скільки буде заяв батьків. Окремо хочу звернути увагу на те, що групи можуть бути відкриті навіть у першу зміну. Якщо школа двозмінна і є потреба батьків з 8 години ранку провести дитину до групи продовженого дня, ми відкриємо таку групу за кошти міського бюджету. Тоді батьки сплачують тільки вартість харчування, тобто обіду дитини. Ну, приблизно до 20 гривень, якщо дитина вживає і перше, і друге, і компот. Тобто і на цих 30 учнів буде один річний працівник? Так. Він має мати якусь там... Педагогічну освіту. Обов'язково педагогічну. Не обов'язково вищу, бо, як правило, група продовженого дня – це 1-4 клас, а там діють і норми, що може працювати випускник педагогічного коледжу. Скажите, оплата до 20 гривень в день при наличии повноценного питания, да? Оплата харчування здійснюється відповідно до того, що дитина з'їдає. Є діти, які їдять тільки першу страву, і ті, хто замовляють комплексний обід. Нічого більше не оплачується, крім цього? Група продовженого дня, яка відкрита, вона може бути відкрита і за залучені кошти, закон це дозволяє, але потреби в цьому наразі немає. Ми маємо можливість відкрити необхідну кількість груп за кошти міського бюджету. Дякую.